Благословенне царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. За весь висот і спасіння душ наших, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За мир усього світу, добрий стан, святий Боже, святого з'єднання всіх, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм, святий, що з вірою, благоволінням, страхом Бога, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Левова Павлівського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Киргіваря, волюбивого єпископа нашого Володимира, чесне пресвітерство, пресвітеріяконство, за весь прижит людей, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За обережений народ, за правління і все військо, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За село це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть, не Господи, помолімся. Господи, помилуй. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господи, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавали, подорожуй, серед дуже страждаючих полонених, і за спасіння їх, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, храни нас Боже Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славу, величеству нашу Богородицю і Преснодіву Марію, з усіма святими пом'янути самих себе і один одного, і все життя наше Христу Бога і віддаємо. Тобі, Господи. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти, збавитель спасіння нашого роду, воплотився Святої Богородиці, і присвятив Марії, незрівно ставши людиною, і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав, і один із Святої Тройці, і неславний за Отцем і Святим Духом, спаси нас. Ще ми, Господи, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Помилуй, Господи. Бо Ти благий, людний Бог, і Тобі славу осилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прикиньте, возрадуйся, Господи, Господи, Бог, Спасителі нашому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя. Ідіть перед лицем Його зі сповіданням, і всякого Господи, світому, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя. Бо Бог великий Господь, і цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя. Премудрість прості. Прийди, помолімся, і прикладіть до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, Алелуя. Світле воскресіння Богові, Івана назнавши, правди до судження відкинувши, Господні учениці, збавившись апостолом мовили, помолилися смерть, спаселися Господь, наволивши світові помилість. Мати Діво, Твою славу величаємо, Твої почуваємо, Твою чудотворну ікону почитаємо. Ти, мати, владарка, надія світу, нашими молитвами не горди наших нуждах, і від усіх бід ти нас звільни. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси визволителі, і зробоямо, воскреси від обозем ложених, і врата високруши, і як владико, воскреси з землі. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Життя державною долею, умертвих зрясних долин, життя дарець воскресив усіх Христос, Бог, воскресити свого родові. Він по всіх спаситель, воскресіння і життя і Бог усіх. Бо Ти святий си, Боже наш, і Тобі славу осилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже,
неправедна, нерозважена, не розуміючи Божої справедливості і шукаючи установити своє власне, вони не покорилися справедливості Божій, бо мета закону Христос на оправдання кожного, хто вірує. Мойсей про праведність, що від закону пише, той, хто його виконує, буде ним жити. Справедливість ще, що від віри, та говорить, не кажи у твоїм серці, хто зійде на небо, тобто Христа звести додому, або хто зійде в безодню, тобто, щоб вивести Христа з мертвих. Що отже каже? Близько тебе слово, в твоїх устах і в твоїм серці, тобто слово віри, що ми проповідуємо. Бо коли ти твоїми устами визначуватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоїм серці, що Бог воскресив його з мертвих, спасешся, бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння. Натягни руки тріумфуючи і страждала і на свій справедливості. Алілуя, алілуя, алілуя. Премудрість простівай слухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус прибув на той бік, у край Гадарицький, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів такі люди, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати, що навіть тобі, Сину Божий, прийшов єси сюди, щоб нас мучити перед час. Поблизу же від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його, як ти нас виганяєш, пошли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм, і вийшли з них і війшли у свиней. Тоді все стадо кинулося з кручою море і втопилось у хвилях. А пастухи втекли, і прибігши місто, все розповіли, і про біснуватих. І ось все місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, попросили, щоб відійшов з їхніх околиць, сівши в човен, він переплив і прибув у своє місто. Слава тобі, Господи, слава тобі. І Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Сьогоднішню неділю згадується в нашій церкві ікона Богородиці, невустанної помочі. Це ікона, яка так часто була в свій час і по наших домівках. Це десь про те, що люди так по-особливому, напевно, відчувають свою обмеженість. Обмеженість в тому, що ми здатні змінити, а в тому дає вже якийсь такий світлий погляд на те, що людина не всесильна. Для мене смирення – це збалансування своїх сил, своїх можливостей і відчуття того, що я є створений, і десь є там Творець, який може кожного разу мене покріпити, мені щось додати, десь щось налаштувати додатково. Це так, як будь-який агрегат. Для того, щоб він сповнив свою місію, для того, щоб він виконав завдання, завжди мусить хтось бути, який там змастить мастилом якісь там деталі, долиє паливо, перевірить якісь там з'єднання. І тоді воно добре функціонує. Часто буває так, що людина вона може
зайти задалеко в своїй такій, не знаю, як це назвати. Так якби ми дивимося тільки в одну точку, бачимо, що ми можемо зробити, і просто йти. А далі я сам туди направо. Я ж перед тим давав разом. Я сам собі справився. Так людина йде. З огляду на свій досвід може точно бути переконано, що і раніше це вдавалося, і це класно, коли людина є сповнена сил і віри в те, що вона здатна це зробити. Але завжди добре бачити, чекай. Та так як з машиною. Вона коли була нова, то більше мала енергії і сили, де так ламалася, коли вона проходить трошки більше використання, точно вже приходить на свій момент, коли треба бути постійно в такому добрій підтримці. І для мене оце свято неустанної помочі Богородиці це про те, щоб ми вчилися розуміти, що я можу і сам щось робити, а можу завжди братися і бути в спільноті Духа Божого, Бога, Богородиці, всіх святих. Та й ви знаєте, відчувати, що будь-яку справу, яку я маю місію, яку я собі відчуваю в своєму серці, я можу сповнити її найкраще і найповніше в тій єдності святих. Я так кожного разу, коли ми молимося тут в тій усипальниці, пробую так само стояти і відчувати, що це є місце, так само, де є присутня родина Шептицька. Я собі можу тільки часом умов перенестися. Це ж ті самі, які виховали митрополита Андрея. Це ж ті самі, які своєю любов'ю, своїм навчанням погортали Клементія, Андрея і всіх інших. Тобто вони, так, їхні тлінні останки тут спочивають, але вони також є ті, до яких можемо приходити і казати, Шептицький, надихніть нас, дайте нам сили для того, щоб в тій спільноті святих перебувати і сповнювати те, чого нас Бог привів в той світ і далі покликає. Тому сьогодні просимо Богородицю, просимо і тих, які тут є присутні з родини Шептицьких. Просимо так само, знаєте, тих, які наші улюблені, святі, можливо, когось в родині є святі, щоб оця вся єдність святих нас надихала на творення чогось прекрасного в світі. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі усі душі, з усі мислі нашої промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержитель Божий, всіх наших молимось, Тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй. Поведи нас, Боже, залити милості Твоєї, молимось, Тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Лева Папорицького, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Ігоря, за Богу єпископа нашого Володимира, за те, що створив і послужив у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимось за Богобережений народ, за правління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за прославу праведного митрополита Андрея, який був добрим пастирем для свого стаду, подвижником церковної єдності. Молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, що Господь Бог своїм милосердям споглянув на весь наш український народ у цей час війни, захистивши там свої всемогутні опіки наші міста і села, стіни рани терпячих, подав свою ласкаву допомогу всім потребуючим та давав нам свій благословений мир. Господи, вислухай і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб всемогутній Господь укріпив сили свої наших воїнів, які захищають Україну від московського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, всякої смертоносної рани,
та здобуде перемогу по боротьбі за волю і гідність нашого народу, Господи, виступи і милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас за вічних і помилуй основу своїх парокіян, доброчинців, святого Храмця, Наступов, Єварій, Християн, Ольга, Андрія, Ірина, Ісуса, Іван, Олега, Михайло, Славатіна, Ірини, Олени, Анни, Зродіння, Лесі, Григорія, Віктора, Олексія, Скокрапіона, Сергія, Марії, Катерини, Наталії, Ростислава, Вікторія, Андрія, Оксана, Алли, Ігоря, Зродини, всіх наших рідних і близьких, і що поручились нашими молитвами, що Господь Бог вислухав добрі прохання наші, убрані від всякої скорботи, біди, нужди, всякої хвороби душевної, тілесної, дарував здоров'я за життям. Промову всіх скоро вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостивий людинолюбний Бог, і сей Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Тільки рідніше і шепнері, Господеві помолімся. Премудрий, що підгадав, благи Твої завжди речні, на Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Святішого Вселенського архієрея Лева Папурівського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Ігоря, болюбивого єпископа нашого Володимира, весь священичий діяконський монаший чин, богоречений народ наш, правління і все військо, благородних і преснопам'ятних фундаторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків. Що ти це осипати, що я встави не состовувати тебе скінчити. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Сповні молитву нашу, Господеві. Господи, помилуй. За предложені хресні дари, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей, тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим, повідає, Господеві, помолімся. Господи, помилуй.
щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву і нужди, Господи, помолімся. За щедрого та єдинородного Сина Твого, за яким Ти благословений, з пресвятим владим і животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віки. Мир усім. Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Отця і Сина і Святого Духа, радістю єдиносушне розквіту. Двері премудрості, будьмо уважні. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого несутворного, єдиного рішенця, єдиного Сина. Він за нас людей нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився до Духа Святого і Марії, Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і друге прийде зі славою судити живих і мертвих, а за царством будуть Отця. І Духа Святого Господа Животворчого, що до Отця і Сина і сходить, що за цим Сином рівнопоклоняними і рівнославними, що говорить через пророки. Єдину святу судовну апостольську церкву і сповідує хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя нового віку. Амінь. Стань літо, стань без і страху, будьмо уважні, щоб святе возношення ми приносити. Милість моя уже Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Говори піднесіть серця. Благодаримо Господа. Переможну пісню співаючи, великуючи, взиваючи і промовляючи. Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Твоє і Твої, Тобі приносимо за всіх і за все. Тебе
Господи, за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славу, Владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію. Найперше помине Господь святішого Вселенського архієрея Лева Павлівського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кирила, волюбивого єпископа нашого Киро-Володимира, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі безпеці пошані, здоров'ї да водіть і правильно навчали слова Твоєї істини. І дай нам єдиним устами, єдиним серцем славити, співати пречесне і величне ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. Усі святі помінувши ще і ще ви, Господи, помоліться. За принесені освячені чесні дари, Господи, помолімся. Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши у святий на небесний мислений світ жертовний, як приємний запах духовний зі сном на божественну благодаті да Святого Духа, помоліться. Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву і нужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного, Господа, просі. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душі тіл наших, у Господа, просі. Прощення, відпущення гріхів і проміщень наших, у Господа, просі. Добрий порятошно для душ наших і миру для світу, Господа, просі. Останок життя нашого мирі покаяння завершити, у Господа, просі. Християнське вивчене життя нашого безболісне і бездоганне і мирне, і оправдання на страшному суді Христовому, просі. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе і один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, владико, зі смирися, не в суд нас мій тепер зивати, Тебе, небесного Бога, Отця і молити. Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Бо Твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Ми всі голови ваші, Господеві, преклоніть. Благодать і широка, і недолюбі, і народного Сина Твого, з яким Ти благословен, з пресвятим благим, живот
святий. Єдин Господь, єдин Господь, Ісус Христос, Вірую, Господи, і сповідую, що Ти істинно Христос, Син Божий, що прийшов у свій вічний і спасти від першого. Вечері Твоїй тайної сьогодні, Син Божий, мене причасницю прийми, бо ворогам Твоїм тайно не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідую Тебе. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на судження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, будь милостивим для мене грішним. Боже, очисти мої гріхи і поверни мене, бо ще слава рішила я, Господи, прости. Зі страхом Божим і вірою Христові. Благословений хай ім'я Господнє, Ісуса Христа, Господь появився. Ісуса Христа, спаси Боже народ Твій, і благослови спокоєнство Твоє. Ми бачили світло і істини, ми зайняли Духа Небесного, ми знайшли Діву істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона спасла нас. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Нехай зловиться уста наші, хваління Господи, щоб ми співали славу Твою. Благослови нас причаститися, святих Твоїх Господи безсмертних і животворчих таїн. Скажи нас у святості Твоїй, весь день повчатися в храмі Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя. Прості, прийнявши Божественний святий Христів, безсмертний, небесний, животворчий, страшний Христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Господи, Заступи, спаси, помилуй, хорони, нас Богу Твоєю благодаттю. Господи, Дай весь досконалий, святий, мирний, безрічний, викросити самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Проти освячення нашої Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Мирі, Господи, помолімся. Господи, Ти благословиш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси народ Твій і благослови спадкоємство Твоє, повноду церкви Твоєї охорони, а святих тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх простав божественною Твоєю силою, і не залиши нашого уповання на Тебе. Мир світлий Твоєму даруй, церквам Твоїм єреям, владі війську і всьому народові Твоєму, бо всяке добре давати, і всякий звершений дар з висоти є,
що сходить від тебе Отця світла, і тобі славу і подяку і поклоніння засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Ім'я Господнє благословенне віки віку. Ім'я Господнє благословенне віки віку. Ім'я Господнє благословенне віки віку. Благословення Господнє на вас, і обладать людям завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва про чистої своїй матері, прославлені іконі неостанної помочі, якоїся і пам'ять звершимо. Святих славних сихвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотого, архієпископа Константинополя, священномученика Клементія, праведного митрополита Андрея, всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Помолімося за наших воїнів, волонтерів, медиків, капеланів, тих, що постраждали від війни, за тих, що в полоні, що безвісті зникли, поранені за їхні родини. Молимося теж за Івана, за його зцілення, за його родину. Молимося за нашу перемогу, хай Господь нам у всьому помагає. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, спалася і зволителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, Божий світло проміння, ти її осіни, світло науки знання, нас дітей просвіти, чисті любові добротою, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нам зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай нам розсвіта, щастя, дай Боже народу, і моя Слава Ісусу Христу! Розпорядок богослужень наступний тиждень, майже щовечора буде на 7 годину літургія, і четверга буде зранку на 9 буде заупокійна
літургія за паном Михайлом Володів, який рік тому відійшов від нас. Буде літургія Іпарастас, і в суботу на 9 годину буде божественна літургія також запокійна. І наступна неділя, так як сьогодні, на 9 утрення, 10 година літургія в церкві і 12 година тут. Також буде божественна літургія. З завтрашнього дня ми приступаємо до чергового етапу нашого, як то сказати, облагородження довкола храму. Тому хтось буде мати можливість запрошення долучитися, будемо чистити огорожу церковну. Треба буде щітки, рукавиці, можна з собою приходити. Без нічого, хто має вдома щітки, то можна щітками, а ні, то в магазині возьмемо, будемо трошки очищати, теж там злущується, щоб підготувати до фарбування. Так, якщо брати майстрів, то годі знайти, а своїми силами точно будемо простіше і легше, коли спільнотою разом це все зробимо. То якраз на тому тижні закінчили вже ходи робити, так що один проєкт можемо собі вже галочку поставити, плитки вже заклали, все там гарно, світло навіть так дуже яскраво світло виглядає, бо світла плитка. Воно навіть нас нехай напише в церкві, коли будемо замінювати плитку, видавати світло, не таку темну, а світло, щоб воно якось так навіть підкреслювало таку красу самої церкви. Так що маєте змогу хтось тут приходити, буде радо спільнотою покоряти ту ржавчину, що там повилазило через віки. Добре, так ніби все, більше чогось немає. Гарно всім дня, тижня, слава Ісусу Христу.